Кожен третій закарпатець, у якого виявляють туберкульоз, має мультирезистентну форму захворювання. Вона не піддається лікуванню, навіть дуже ефективними протитуберкульозними препаратами. Лікування триває більше року, а вартує лише для одного хворого більше 10 тисяч доларів. Якщо говорити про їх вартість, то їх вартість між вартістю препарати першого ряду і препарати другого ряду, різниця у вартості в сотні разів. Таких хворих – це 30% від загальної кількості. Якщо по року ми виявляємо приблизно 720 хворих, 30% від цієї кількості. Це буде приблизно 220-230 чоловік по року. Теоретично покращить ситуацію реформування протитуберкульозної служби, переконані спеціалісти. У Закарпатті воно вже на старті. Відтепер акцент має бути на амбулаторному лікуванні. Мовляв, таким чином вдасться уникнути перехресного інфікування безпосередньо у диспансері. Реформа пропонує і зацікавлення хворого в доліковуванні туберкульозу, адже часто саме через переривання лікування і виникає стійка до препаратів мультирезистентна форма. Водночас уже фіксують незначне зниження захворюваності. Так, у Закарпатті цьогоріч на 7 випадків менше виявлення туберкульозу, ніж за аналогічний період 2017-го. Та захворюваність все ще вище епідемічних порогів. Недуга стала соціальною, тож більшість хворих у цьому диспансері не готові показувати свого обличчя, хоча від туберкульозу не застрахований ніхто. У мене була температура 38,5. Я пролежав вдома, я думав, що просто горячка. Потім прийшов, повезли мене в больницю у нас в районі, та продержали 10 днів, нічого не знайшли приблизно. Прийшли сюди, до півтора дня виявили діагноз. А от ситуація із захворюваністю на дитячий туберкульоз не покращилася. Під ударом дітки, які не були вакциновані в 2016-2015 році через відсутність вакцини БЦЖ. Так, нині в дитячому відділенні, розрахованому на 10 ліжок, усе заповнено. В нашому стаціонарі, в принципі, дуже гарно наладжено до обстеження дітей. У нас є потужна лабораторія, якраз та лабораторія, яка доказує в першу чергу, чи ця дитина хвора заразною формою туберкульозу. І саме основне, чи ця дитина не заразилася тою формою туберкульозу, мультирезистентною, яка на сьогоднішній день є найбільш загрозливою для населення. Кілька сучасних діагностичних апаратів закупили в минулі роки. Нині вони дозволяють у кілька разів пришвидшити виявлення хвороби і препаратів, на які вона реагує. Я відкриваю секцію, в якому знаходяться пробірки. В цій секції на даний час знаходяться тест медикаментозної чутливості. У нас загорівся плюсик. Я тискаю на кнопочку «Вибрати». Загорається світловий сигнал. Я дивлюся, де воно є. І вибираю ці. Чутливість знаходиться на плечиках, які мають штрих-код. Та чи не найголовніше, нагадують лікарі, регулярні обстеження, особливо для людей, які мешкають неподалік так званих вогнич хвороби. Перші ознаки недуги – висока температура, слабкість, кашель та підвищена пітливість. Якщо помітили їх, негайно звертайтеся до спеціаліста. Ірина Крупко, Володимир Беренець, Sirius News.